Це дурницями. Військові мають отримувати стільки, що вони ні в чому не потребували. От як ви ходите по депутатах і розказуєте депутатам, не голосуйте такі звернення? От де ваші елементарні речі? От поясніть, будь ласка. Ну, є такі звернення зафіксовані до адміністрації? Зафіксовані звернення? Так, зафіксовані звернення. Від вас особисто ні. Але тому я вас прошу, верніться, будь ласка, в обласну. Тому, будь ласка, верніться в обласну військову адміністрацію, зберіться разом і скажіть, хлопці, давайте не займатися дурницями. Давайте дамо можливість і підтримаємо депутатів, які будуть голосувати зверненням, щоб військовим повернули виплати. От так зробіть, це буде чесно і справедливо.